Недоліки законодавства і судової практики, які призводять до тримання особи під вартою без належного поводження з особами, які тримаються під вартою або перебувають в місцях відбування покарання тощо. Очевидно, що зазначені проблеми є глибокими, не можуть бути усунуті фрагментарними заходами. На сьогодні переконані, послідувати наші досягнення на 5 червня в Україні незалежного та справедливого суду, усвідомити необхідність системних зрушень, які ми повинні спільно виробити та запропонувати суспільству як єдину узгоджену позицію. Адже громадяни вправі розраховувати на те, щоб суди працювали ефективно, без поверхового поспіху, зумовленого надмірним перевантаженням, щоб судді зрозуміли на варті закону, щоб зрештою немало з цих завдань уже реалізовано в процесі проведення судового процесу 2010 року, більшість запроваджень рекомендацій міжнародних документів. У процесі реформування визначено вектор розвитку судової системи,